Добрий день, мене звати Сергій Андрушко, я включаю для громадського телебачення. Зараз перебуваю біля стін Верховної Ради, де мають ухвалювати, розглядати проєкт державного бюджету у сесії в залі засідань парламенту. І зараз можна побачити, що тут зібралися багато людей під прапорами Партії регіонів. Раніше, останні кілька днів, починаючи з понеділка, люди під прапорами Партії регіонів перебували лише з іншого боку, біля Маріїнського парку. Потім зараз можна побачити, що колона ціла вишукувалась. Вишукувалась колона з демонстрантів Партії регіонів. Ось можна побачити, де вона починається. Давайте побачимо. Вона починається, власне, ось тут. Ну, колона невелика, насправді. Колона невелика і вона закінчується, власне, на 100 метрів, на 100-150 метрів розташована колона. Депутати, які під'їжджають народні депутати, вони не можуть припаркуватися, власне, через мітинг Партії регіонів. Доброго ранку, Сергій Андрушко, громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Що ви тут робите? Ми просимо, щоб Верховна Рада прийняла наконец-то рішення бюджету на будущий рік, на текущий рік. Щоб могли працювати бюджетні організації, щоб люди отримали. А ви ким працюєте? Я на пенсії. Ви на пенсії. Пенсіонерам підвищують у цьому проєкті державному? Наскільки? Ми з цифрами не апелюємо, оскільки бюджет ще не прийнято, такої інформації немає. Але ми сподіваємося, що команда президента достатньо нам зробить, тому що дуже велике увагу уделяється соціальним проблемам. Дякую. В першу чергу. Дякую. Крим за стабільність! Крим за стабільність! За прийняттю бюджету! За прийняттю бюджету! За прийняттю бюджету! За прийняттю бюджету! Все вместе! Нет политическим авантюрам! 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 Крым за принятие бюджета! Крым за принятие бюджета! Крым за процветание! Крым за процветание! Крым за стабильность! Крым за стабильность! Нет фашизма! Нет фашизму! Нет фашизма! Нет фашизму! Янукович президент! Янукович президент! Янукович президент! Янукович президент! Янукович президент! Янукович президент! Оппозиция не есть, дай принять бюджет на вес! Оппозиция не есть, дай принять бюджет на вес! Оппозиция не есть, дай принять бюджет на вес! Оппозиция не есть! Добрий день. Добрий день, Сергій Андрушко, громадське телебачення. Скажіть, як вас звати, звідки ви приїхали? З Сімферополя. Як вас звати? Віталій. Віталій. Чому ви тут, розкажіть? Ми за що ви бюджет приїхали. Ага. Підтримуємо президента. Зрозуміло. Руки проти України! А ви чому тут? По такой же причине. А, нагадайте. Ну вот, как он сказал, по такой же. Вот, ты за себя говоришь. Ну какая разница, все равно. У меня нет настроения общаться. Кто не обещал? А? Кто не обещал? Я говорю, вам настроение общаться. К женщине подойдите, вон, смотрите. Она вам все расскажет. Дякую. Добро раду. Руки прочь от Украины! Руки прочь от Украины! Бюджет! Бедный бюджет! Бедный бюджет! Крым за процветание!
Янукович! Янукович президент! Янукович президент! Крым за стабильность! Крым за стабильность! Крым за президента!